Миколаїв – друге місто, де презентують виставку. Ідея належить директору Державного П'ятриковського архіву Томашу Матушаку. Ми приготували виставку, на якій хотіли показати документи українців, які приїхали в П'ятирков, в цей район, які були біженцями в період Першої світової війни. Деякі були військовополоненими з війни 20-го року, деякі втекли перед більшовизмом. Вони залишилися в Польщі, деякі повернулися назад. Жили українці у нас нормально, також як поляки. Це одна історія, одне життя. Ці документи, ця виставка на українській і польських мовах. На виставці представлено півсотні зразків документів, а також фотокартки. Це цікаві фотографії, тому що, знаєте, фотографія була великою цінністю в ці роки. Коли їм потрібно було зробити цю фотографію до документів, деякі забиралися з інших документів, щоб дати в документ, який був більш важливий, найголовніший на цей момент для цих людей, наприклад, для свідоцтва. Це дуже цікавий матеріал, щоб досліджувати історію своєї сім'ї, наприклад. Для гостей заходу підготували музичні номери. Ой, глибокий колодязю, боюсь, що Миколаївський обласний державний архів співпрацює з П'ятирковським архівом 4 роки. В Миколаївському архіві є зразки документів, які належали полякам. Сьогодні дивилися у нас в архіві також документи про поляків, які теж, хто би подумав, що в Миколаїві в центрі будуть документи про поляків, які змішані сім'ї, да, польсько-українські, які переїхали, вимушено переїхали, так, їх перевозили сюди з Польщі, з околиць Варшави, з міста Варшави, з Кракова, з Любліна, були переміщені сюди до різних населених пунктів Миколаївської області. Це 45-й, 46-й, 47-й рік. Фотографії документів надрукував на 20 стендах. Документи з періоду Першої світової війни. Це документи Крайськомандою П'ятирков. Це була така районна воєнна команда, в якій вже деякі, які чули, що вони українці, да? Не русські. Они приходили и хотели, например, стать легионерами Юзефа Пилсудского, поэтому только в этой армии они могли с оружием в руке бороться за свою независимость. Тетяна Гевер працює вчителькою історії в першій українській гімназії імені Миколи Веркаса. На виставку привела учнів 10 класу, які вивчають тему Української революції на уроках історії. 1917-1921 рік – це якраз українська революція, вони вивчають, це курс історії, 10 клас. І в рамках, скажімо так, вивчення, да, і в 1918 році сторіччя утворення Польщі, ми знаємо, тому ми саме з метою поглиблення вивчення цього періоду прийшли подивитись на архівні документи. 15-річна Вероніка Магась навчається у 10 класі, цікавиться історією, має подругу в Польщі. Я хотіла б жити у Польщі, у мене подруга живе у Польщі, вона 3 роки тому переїхала туди жити, зараз навчається у художній школі. І, звісно, мені це цікаво, тому що вона приїжджає кожного разу влітку і розповідає про Польщу, про історію. П'ятирковський архів планує обмін документами з українськими архівами. Виставка триватиме місяць. Далі поляки вирушать до Херсону та Одеси. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.